У маленькому містечку Росаріо в центральній Аргентині нечувані заходи безпеки. Сьогодні там відбудеться весілля легенди футболу Ліонеля Месі. Не лише для футболіста, а для його обраниці Антонелло Рокуццо Росаріо – рідне місто, тож пишну церемонію відіграють в ньому. На урочистості запросили близько 600 гостей, серед них багато зірок, зокрема і уся команда футбольного клубу «Барселона».